Історико-філософські дослідження в другій половині ХХ століття, дискусія, діалог вчених української діаспори та радянської України. Період після Другої світової війни позначився новими тенденціями в розвитку української суспільної та філософської думки, що було пов'язано, зокрема, з політичними змінами. Це стосувалося й досліджень у сфері історії філософії України. У даний час майже всі українські землі опинилися в складі Радянського Союзу. Друга світова війна призвела до нової хвилі української еміграції в країни Заходу. Переважно це були політичні емігранти, які пройшли горнило складної боротьби. В українських емігрантських колах у межах створюваних ними інституцій здійснювалися певні філософські дослідження на професійному рівні. Філософськими питаннями займалися Олександр Кульчицький, Іван Мірчук, Тарас Закидальський, Володимир Янів, Степан Ярмусь, інші дослідники. Деякими з них були написані статті про українську філософію до енциклопедії українознавства. Схема її розвитку, представлена в статтях цього видання, мало чим відрізнялася від схеми Дмитра Чижевського. Були перевидані в 1983 році Українським вільним університетом у Мюнхені його нариси з історії філософії на Україні, які стали настільною книгою для дослідників української філософії у діаспорі. У статті «Філософія» в енциклопедії українознавства сказано наступне. Рисами української збірної ментальності, що знайшли свій вираз у філософських дослідах і шуканнях, є переважання емоційних елементів над раціональними, прагнення до синтезу та гармонії, у висліді чого майже не заступлені серед українців крайні і чіткі філософські системи. Тяжіння до синкретичної думки і пізнання. Для українського способу думання характерною оголошувалася релігійна настанова, шукання Бога, вартостей віри як такої. Стверджувалася думка, що філософське мислення і шукання відповідей на основні життєві питання були притаманні українському народу здавна. Серед українців на загал знаходимо мало чистих філософів, так говориться у цьому виданні. Зате філософське мислення прикметне для багатьох письменників, митців, істориків, суспільних теоретиків. Нескладно в наведених міркуваннях помітити основні тези Дмитра Чижевського. Правда, останній акцентував увагу на чистих філософах. Автори ж даної статті дають зрозуміти, що філософське мислення українців варто шукати також у творах людей, які не належали до професійних філософів, проте виявили себе на полі культурному. Такий підхід, безперечно, заслуговує на увагу. Інша річ, наскільки він був реалізований. Автори статті «Філософія» не звертали, як і Дмитро Чижевський, увагу на філософську думку Київської Русі, констатуючи лише той факт, що вона знаходилася під впливом християнського неоплатонізму, представленому в творах східних отців церкви. Філософія як галузь знань, на їхню думку, з'являється щойно з розвитком інституційної вищої освіти в XVI-XVII століттях, і то під впливом західних філософських ідей. Велика увага приділялася, це закономірно, особі Сковороди, котрий вважався одним із найвидатніших українських мислителів. Діаспорні вчені, як зрештою і Чижевський, в дослідженнях української філософії були зорієнтовані на Захід. Прагнули довести, що українська культура і філософія тісно зв'язані із культурою Західної Європи. У згаданій статті «Філософія» філософська думка України до кінця 15 століття розглядається як запозичення з творів отців церкви, як мислення далеке від сучасної йому в Західній Європі спекулятивної схоластики. Однак уже філософія в братських школах та Києво-Могилянській академії характеризується як переспів курсів, які читалися у єзуїтських колегіях.
Погляди Сковороди розглядаються як продукт впливу німецьких університетських міст. А розвиток філософської думки України 19 століття з точки зору авторів статті відбувався під впливом німецької класичної філософії. Самостійним філософом України 19 століття оголошувався лише Юркевич. Дослідники української філософії в діаспорі, прийнявши концепцію філософії серця Чижевського, зосереджували увагу на дослідженнях спадку представників цієї філософії, зокрема Сковороди та Юркевича. Так спеціальні праці, присвячені Сковороді, були в Мільчука, Закидальського та інших. У них, як правило, робився акцент на містичних та релігійних моментах у творчості філософа. Зверталася увага на західні впливи. До творчості Юркевича звертався Степан Ярмус, який переклав і видав твори цього філософа українською мовою. Були спроби проінтерпретувати в філософському плані творчий спадок видатних українських письменників, передусім Шевченка. В принципі, тут не було нічого нового. Цим раніше займався Чижевський, Степан Балей та інші. В українській діаспорі післявоєнного періоду в переосмисленні творчості Шевченка був зроблений акцент на його релігійності. На ці моменти була звернута увага в монографічних дослідженнях Білецького, Бучинського та інших авторів. Загалом, характеризуючи дослідження історії філософської думки в українській діаспорі, можемо констатувати, що післявоєнний період тут не було запропоновано чогось принципово нового, принаймні порівняно з напрацюваннями Чижевського. Здійснювані студії можна розглядати як продовження тих тез, думок, які свого часу ним були представлені в нарисах з історії філософії на Україні. Для діаспорних студій притаманна була й певна ідеологічна, антирадянська і антикомуністична заангажованість, що в контексті існуючих тоді політичних реалій видавалося цілком зрозумілим. Вказана заангажованість виявилася в намаганні представляти українську філософську думку як ідеалістичну та релігійну, а також як таку, що знаходилася під впливом Заходу. Незважаючи на скромні здобутки української діаспори в дослідженні історії української філософії в післявоєнний період, ці студії з одного боку продовжували традиції досліджень, що були започатковані в 20-30-х роках ХХ століття, з іншого стали серйозним стимулом для студій над українською філософією у радянській Україні. Ситуація з цими студіями була непростою. У 20-х роках, у період українізації, були зроблені спроби розпочати широкомасштабні дослідження з історії української філософії. Це якраз робилося тоді, коли цими питаннями в Празі займався Дмитро Чижевський. Не виключено, що паралельне зацікавлення дослідженням української філософської думки в радянській Україні стало відповіддю на дослідження Чижевського. Адже радянські спецслужби уважно слідкували за тим, що відбувається за кордоном в емігрантських середовищах, і намагалися оперативно реагувати. У 1926-27 роках у Харкові вийшла історія української філософської думки Сумцова. Там само в Інституті марксизму були визначені наступні теми для досліджень з історії філософії в Україні. Передбачалося створити їх концепцію, вивчити джерела, а також розглянути проблему національної філософії взагалі та української, зокрема. Для написання цієї історії були визначені періоди. Такі, зокрема. Філософія середньовіччя на Україні. Філософія в Києво-Могилянській академії. Філософські погляди декабристів на Україні. Філософські погляди мефодіївців, малися на увазі філософські погляди представників Кирило-Мефодіївського братства. Окремо виділявся такий розділ, як філософські погляди Шевченка, Франка, Костомарова. А також були і такі розділи: філософський матеріалізм на Україні до жовтня,
філософсько-марксистська діяльність на Україні за роки після жовтня. Проте ця амбітна програма так і не була реалізована. Геноцид українського народу в 1932-33 роках, погром української культури та українських культурних, в тому числі і філософських інституцій, а пізніше лихоліття Другої світової війни практично зробили неможливим існування, принаймні на професійному рівні, української філософської думки і досліджень у галузь історії української філософії. Ситуація починає дещо змінюватися у післявоєнний період, коли Радянський Союз пішов на певне зближення із Заходом. У такій ситуації в радянських ідеологів виникла потреба дати відсіч напрацюванням вчених української діаспори. З'являється не лише низка робіт, де критикувалися буржуазно-націоналістичні фальсифікатори, але й пропонувалася продукція, що мала стати альтернативою для культурної продукції діаспори. Так, у 1959-1964 роках вийшло перше, а в 1977-1985 роках вийшло друге видання Української радянської енциклопедії. У певному сенсі це була відповідь на видання діаспорної енциклопедії українознавства, яка побачила світ в 1955-1984 роках. Подібних прикладів можна навести чимало. Стосувалися вони і студії у сфері історії української філософії. У 1987 році, на початковій стадії так званої перебудови, в київському видавництві «Наукова думка» побачила світ колективна робота «Філософська думка на Україні. Правда історії і націоналістичні вигадки». Зрозуміло, ця праця готувалася раніше, ще в період застою, як ідеологічне замовлення, і показувала, за якими напрямками радянські науковці здійснювали критику дослідників української діаспори. Там читаємо наступне. Вже в нарисі філософії на Україні, Київ, 1966 рік, на величезному історичному матеріалі було досліджено генезис матеріалістичного напрямку філософській думці українського народу. Показано, що її розвиток протягом віків відбувався через боротьбу матеріалізму і ідеалізму. І тим самим спростовано спроби буржуазно-націоналістичних авторів звести все багатство розвитку філософської думки українського народу до ідеалізму. В названій праці, де вперше висвітлювався на основі марксистсько-ленінської методології розвиток філософії на Україні від найдавніших часів до сьогодення, були зведені в одне ціле, осмислені і підсумовані всі попередні розрізнені дослідження в цій галузі. Внаслідок цього філософська думка на Україні репрезентована як цілісна система наукового знання, в якій стали особливо помітні і менш досліджені проблеми і періоди. Це дало змогу зосередити переважну увагу на їх вивченні. За роки, що минули після видання нарису, зроблено чимало для вивчення тих періодів, що раніше не дістали широкого висвітлення в марксистській літературі. Зокрема, філософської спадщини Києво-Могилянської академії, братських шкіл, Острозького культурного центру, філософської думки доби Київської Русі. Значна увага була приділена вивченню ідеї реформації, гуманізму, бароко в духовній культурі України. Згадані нариси філософії на Україні справді представили схему розвитку філософської думки на українських землях, яка базувалася на інших методологічних засадах, ніж схема Чижевського. Показово. Навіть назва згаданої роботи майже співпала із назвою нарисів з історії філософії на Україні цього автора. Це, а також інші дослідження робилися як свідоме протиставлення напрацюванням Чижевського. Протиборство з Чижевським послужило ідеологічною індульгенцією для радянських дослідників. Їхню діяльність можна було трактувати як таку, що мала на меті дати відсіч поглядам цього автора та інших буржуазно-націоналістичних фальсифікаторів. Акцент робився на тому, щоб відшукати матеріалістичні тенденції в розвитку філософської думки України,
розглянути і належним чином представити філософію Київської Русі, Ренесансу, Реформації на українських землях, братство Острозького культурного центру і Києво-Могилянської академії. Як відомо, ці сюжети ігнорувалися Чижевським. У середині 60-х років в Інституті філософії Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки вдалося створити дослідницький осередок, який займався перекладом з латинської мови лекцій професорів Києво-Могилянської академії. Наслідком цієї праці стала публікація творів Феофана Прокоповича, Георгія Кониського, Стефана Яворського, Стефана Калиновського, Сильвестра Куляпки, Мануїла Козачинського, Інокентія Гізеля, Йосипа Кононовича Горбацького. Були видані деякі праці українських мислителів кінця 16-го, початку 17-го століття. Результати цих досліджень постійно оприлюднювалися на сторінках журналу «Філософська думка», який навіть мав спеціальний розділ «Філософія» в Києво-Могилянській академії. Ця робота переважно здійснювалася Валерією Нічик та її учнями Марією Кашубою, Володимиром Литвиновим, Ігорем Захарою, Ярославою Стратій, Іваном Паславським та іншими. Окрім публікацій першоджерел, ними була підготовлена і видана низка монографічних досліджень, у яких висвітлювалися питання розвитку філософської думки України в 16-18 століттях. Говорячи про цю велику дослідницьку працю, варто мати на увазі низку аспектів. Нічик та її учні мусили долати негативні стереотипи щодо Києво-Могилянської академії, які встановилися в українській суспільній думці в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Цей навчальний заклад здебільшого трактувався як осередок непотрібної вченості. Негативне ставлення до академії передалося і радянським дослідникам. До того ж, філософія професорів цього навчального закладу була ідеалістичною та мала релігійний характер. Тому її вивченню в системі координат радянської ідеології було непотрібне. Зрозуміло, Нічик та її учні мусили йти на компроміси. Однак те, що вони зробили в непростих умовах застою, коли здійснювався тиск на української інтелігенції, видається, направду, науковим подвигом. Поряд із дослідженням української філософії 16-18 століття, вчені радянської України починають звертати увагу на філософську культуру давньої Русі. Дослідження в цьому напрямку активізувалися в 80-х роках ХХ століття. З одного боку, це ніби була відповідь Чижевському та його послідовникам. Проте були інші ідеологічні причини. У 1988 році виповнювалося 1000 років з часу охрещення Київської Русі. Радянське керівництво вважало, що необхідно здійснити низку заходів, котрі б знизили ефект від святкування релігійного ювілею. Як альтернативу йому був запропонований вигаданий ювілей 1500-ліття з часу заснування Києва. Під цей ювілей була підготовлена і випущена книга «Філософська думка в Києві», де, зокрема, приділялася увага і давньоруському періоду. У той час в Радянському Союзі дослідження історії культури давньої Русі було переважно прерогативою російських вчених. Тепер це дозволялося і робити більш широких масштабах вченим України. Результатом їхніх досліджень давньоруської філософії стали монографії Вілена Горського, Станіслава Бондаря, наукові публікації у спеціальних збірниках. Серед персоналій давнього періоду дослідники в радянській Україні переважно звертали увагу на дві особи – на Вишинського та Сковороду. Звісно, ні перший, ні другий не були матеріалістами. Більше того, твори цих письменників свідчили про їхню релігійність та схильність до містицизму.
Але в радянського керівництва були причини для того, щоб сприяти дослідженню творчості цих авторів, щоправда, в певному напрямку. Вишинський виступав проти Берестейської унії і вже через це розглядався як прогресивний мислитель. Тим більше, що діаспорні дослідники ставилися до нього негативно. У енциклопедії українознавства він трактувався як антинауковий полеміст. У радянській Україні з'явилося кілька перевидань творів Вишинського. Були опубліковані статті і навіть монографічні дослідження, в яких з літературознавчих позицій давалася характеристика творчості письменника. Були спроби подати його як мислителя чи навіть як філософа. При цьому постать Вишинського прив'язувалася до постаті Сковороди. З'явилося монографічне дослідження, автор Андрій Пашук, де була здійснена спроба проінтерпретувати твори Вишинського в філософському плані. Щодо Сковороди, то про нього було написано і видано набагато більше робіт. Справа не лише в тому, що для української культури Сковорода став канонічним філософом, навіть символом філософії. Сковороді, як зазначалося, присвятив багато уваги Дмитро Чижевський та деякі діаспорні дослідники. Вони запропонували свій образ мислителя, який аж ніяк не задовольняв радянських ідеологів. Йшлося про те, щоб створити образ радянського Сковороди, такого собі селянського філософа та антиклерикала. Показовою в цьому плані стала радянська іконографія мислителя. На картинах він зображувався в селянській свитці, іноді в оточенні селян, на фоні сільських пейзажів. Відповідно, на селянські та на антиклерикальні моменти зверталася увага в публікаціях про філософа. Якщо в радянській Україні спроби репрезентувати свого філософа Сковороду, то інших представників філософії серця, про які вів мову Чижевський, здебільшого проігнорували. Гоголя розглядали як прогресивного російського письменника, і вже через те недоцільно було трактувати його як українського філософа. Окрім того, гоголівські тексти, котрі можна розглядати як філософські, передусім вибрані місця з переписки з друзями, вважалися реакційними. Надавався до представлення в якості прогресивного філософа Памфіл Юркевич, котрий був вихованцем Київської духовної академії і репрезентував ідеалістичну лінію у філософії. Тим паче, що за життя він зазнав критики з боку прогресивної російської громадськості, вважався представником попівщини та реакціонером. До реакціонерів зараховувався й Куліш, якого часто в радянській літературі свідомо протиставляли прогресивному Шевченку. Розвиток філософської думки на українських землях у 19 столітті, на думку радянських авторів, характеризувався зміцненням матеріалістичних традицій, посиленням боротьби проти ідеалізму і релігії, зародженням і розвитком революційно-демократичної ідеології, початком поширення марксистських ідей. В основному увага зосереджувалася на постатях, котрі характеризувалися як революційні демократи. Це Шевченко, Франко, Леся Українка. Хоча велася мова й про інших так званих прогресивних авторів, зокрема Дорогоманова, Мирного, Павлика, Максимовича. У 50-60-х роках ХХ століття вийшла низка монографій, присвячених цим діячам. Правда, в період застою студії в цьому напрямку були згорнуті. Цікаво, що монографічні дослідження про філософські та суспільно-політичні погляди Шевченка, написані Новиковим та Назаренком, вийшли російською мовою в Москві і були удостоєні найвищої в Радянському Союзі Ленінської премії. Таким чином, філософія Шевченка репрезентувалася на всесоюзному рівні. Загалом у роботах про прогресивних діячів 19 століття, котрі трактувалися як мислителі і філософи, акцент робився на їхній революційності, а також атеїзмі і матеріалізмі. З'явилися також колективні дослідження, що мали на меті представити розвиток філософської думки в радянській Україні.
Звісно, вони мали апологетичний характер. У них переважно йшлося про утвердження ідеї марксизму-ленінізму в Україні, про творчий розвиток цього вчення і таке інше. При цьому автори намагалися обійти слизькі теми, котрі стосувалися репресій проти філософів у радянській Україні в 30-х роках ХХ століття. У цих роботах зустрічаємося з нагромадженням цитат із творів класиків марксизму-ленінізму і важливих партійних документів, перелік імен радянських філософів та їхніх здобутків. Про який серйозний аналіз у цьому випадку не йшлося. Можна далі продовжити. Не оминали радянські автори українську філософську та суспільно-політичну думку в діаспорі. Вона піддавалася критиці і характеризувалася не інакше, як буржуазно-націоналістична. Серед найбільш критикованих авторів були Грушецький, Донцов, Чижевський, Лисяк, Рудницький. Своєрідним підсумком історико-філософських студій у радянській Україні, що здійснювалися в 60-80-х роках, став вихід у 1987 році історії філософії на Україні. Паралельно з нею з'явилася згадувана монографія «Філософська думка на Україні. Правда історії і націоналістичні вигадки», яка стала ідеологічним виправданням і доповненням цього видання. Історію планували видати в трьох томах. Однак вийшли лише два, які охоплювали дорадянський період. Підготовка третього тому затягнулася. Працівники Інституту філософії не поспішали писати про радянський період, виправдовуючи це тим, що його складно осмислити. Чимось це нагадувало прихований саботаж. Стрімкий розвиток перебудови в кінці 80-х років ХХ століття зробив неактуальним матеріал третього тому. Він так і не вийшов. За спогадами Веселя Лісового, Валерія Нічик, яка належала до провідних дослідників історії української філософії в радянській Україні, була рада, що цей том не побачив світу. Хоча автори радянських видань з історії української філософії позиціонували себе як методологічних противників Чижевського, насправді їхня схема історії української філософії принципово не відрізнялася від схеми цього науковця. Тут можна погодитись із міркуваннями Горського. Обидві вони, писав він, маючи на увазі дослідницькі програми з історії української філософії в радянській Україні та діаспорі, зрештою є породженням світогляду епохи просвітництва, що, сформувавшись в Європі у 18 столітті, набув домінуючого значення за доби індустріального суспільства 19 століття. Згідно усталеним для цієї епохи поглядом, історія людства розвивається як однолінійний процес, що відбувається у єдиному соціальному просторі і спрямовується з глибини віків до сучасності як вищої точки, що замикає вертикаль історичного процесу. Найближчим генетичним джерелом як для однієї, так і для другої програми була гегелівська історіософія та історико-філософська концепція. Подальша конкретизація її здійснювалася на шляху пошуку тих людських спільностей, що реально визначають спрямованість прогресу. Такими спільностями з точки зору Дмитра Чижевського і тенденцій, яку він репрезентує, є нації, на думку прихильників другої марксистсько-ленінської програми класа. Варто ще додати, що і для Чижевського, і для творців радянської схеми історії української філософії була притаманна певна русифікаторська тенденційність, що теж сприяло зближенню цих схем. Заочна дискусія радянських дослідників з Чижевським, як зрештою будь-яка дискусія у філософії, мала і свої позитивні сторони. Радянські вчені звернули увагу на деякі прогалини в схемі Чижевського – зайнялися дослідженням філософських курсів професорів Києво-Могилянської академії. У колі їхнього зору також опинилася ренесансна і реформаційна думка на українських землях, ідейно-філософський спадок Київської Русі, погляди українських діячів 19 століття, марксистська філософська думка в Україні.